на 14 червня в Дніпрі зареєстровано 57 588 випадків COVID-19. За минулий тиждень – 177. Водночас одужали 54 852 людини, 1494 – минулого тижня. Наразі амбулаторно лікується 2580 хворих. У стаціонарах перебуває 156 осіб. На сьогодні проведено 25 055 досліджень методом імуноферментного аналізу. 89 було проведено за минулий тиждень. За минулу добу в області зафіксували 18 нових випадків COVID-19. 276 мешканців області подолали хворобу. На сьогодні щеплення від COVID-19 у Дніпрі зробили 52 082 особи. Саме за минулий тиждень вакциновано 12 151 людину, з них 3145 у 12 центрах цими вихідними. Загалом в області 134 930 лабораторно підтверджених випадків коронавірусу. Одужали 127 623 мешканці Дніпропетровщини. Померли 4 368 людей. Об'єктив Нобель ТВ. На Дніпропетровщині спостерігається тенденція подорожчання на ринку нерухомості. Більшою мірою це стосується оренди доступного житла. Саме у Дніпрі, за прогнозами експертів, вартість такої нерухомості найближчим часом підвищиться на 10-15%. Пояснюється це загостренням дефіциту на варіанти від 5 до 8 тисяч гривень. Більша частина квартир. Більша частина квартир уже зараз використовується підприємцями як дохід від їхньої діяльності. Тобто, її придбали підприємці з метою пасивного заробітку від оренди. З огляду на те, що ціни на ринку нерухомості ростуть, на такі квартири теж зростає ціна. Відповідно, підвищується і вартість оренди. Особливо помітно це в сегменті доступного житла, адже рівень входу в цей бізнес став більше, а відповідно і послуги рієлтора також. За словами експертів, дефіцит на оренду житла тільки посилюється. У зв'язку з цим брокери збільшують свою комісію. Відповідно, за послуги рієлторів треба сплачувати 100% від оплати вартості оренди житла за місяць. Відповідно, оплата, на думку рієлторів, заслужена, адже вони знайшли дефіцитний товар. В принципі, круглий рік у Дніпрі спостерігається збільшення попиту на житло та зменшення кількості доступних варіантів. При цьому можна помітити занадто великий розліт між ціною і якістю. Таке явище пов'язано з різними моментами. На це має вплив і інфляція, яка йде з року в рік, і карантинний період, від якого постраждало багато галузей. Влітку цей дефіцит залишається. Ближче до осені з поновленням навчального процесу у вищих навчальних закладах будемо спостерігати ще більше підвищення цін на оренду. Вони виростуть в середньому на 10-15%. Мінімальна вартість на доступне житло з середнім ремонтом буде в районі 8 тисяч. Об'єктив Нобель ТВ. Тиждень, що минув, ознаменувався закриттям двох визначних подій – закінченням першого етапу інтернет-субвенції для громад і ЦНАП-субвенції. Про це не тільки звітувало у Дніпро-ОДА. Наразі 33 з 36 інтернет-заявок від громад Дніпропетровщини було погоджено Міністерством цифрової трансформації України. Вони отримують майже 15 мільйонів гривень для прокладення високошвидкісного інтернету у своїх ОТГ. 137 населених пунктів наших громад, 392 заклади соціального направлення отримують вперше за всю історію можливість користуватися оптичним інтернетом. Хочу нагадати, що в цій субвенції закладено безкоштовне користування на протязі цього 2022 року, і це дуже великий крок для покриття всієї залишки в нашій області, хто ще не має інтернету. Це великий проєкт, який ми переходимо до другого етапу, а саме формування тендерної документації для виходу на закупівлі усіх територіальних громад. Із майже 240 мільйонів ЦНАП-субвенції на всю Україну 11 громад Дніпропетровщини отримують кошти на розвиток мережі центрів надання адміністративних послуг для своїх ОТГ. То якщо в середньому, то це по мільйону на кожну громаду, але є в нас дуже приємна новина в тому плані, що Юрівська громада буде будувати ЦНАП з нуля, деякі громади будуть закуповувати обладнання для виготовлення біометричних паспортів або для виготовлення документів посвідчень водія або технічних паспортів для
автомобілів. От тому дуже приємно, що також в цій громаді в цій субвенції прийняла велика кількість наших громад. Розгалужена мережа ЦНАПів на Дніпропетровщині вже налічує більш ніж 70 центрів та їх філій. Цього тижня планується відкрити центр надання адміністративних послуг у Верхньодніпровській громаді. Паралельно із цим під егідою Міністерства цифрової трансформації, Міністерства освіти і науки пройшли тренінги для підвищення цифрових навиків держслужбовців і працівників цифрових трансформацій у громадах. Взагалі-то долучилося близько 200 учасників, які вивчили, що таке кібергігієна, що таке кібербезпека, які паски існують при роботі мережі, що такі фейкові новини, як відрізняти пропаганду від справжніх новин, як поводитися себе в мережі інтернет. І ми сподіваємося, що ці знання, які нам надавали і наша прес-служба, і співробітники Служби безпеки України, вони будуть розповсюджені по територіальним громадам. Об'єктив Нобель ТВ. Щорічно 14 червня в різних країнах світу відзначають Всесвітній день донора крові. Донори – це люди, які рятують мільйони життів. Тож цього дня світова спільнота висловлює прихильність і підтримку добровільного донорства крові. Цьогорічна тема Всесвітнього дня донора крові – кров об'єднує всіх нас. Ми всі так чи інакше сталкуємося. Ми так чи інакше, незалежно від віку або статусу, стикаємося з охороною здоров'я. Невід'ємною частиною медицини є трансфізіологія – донорство. У цей день висловлюємо подяку людям, які добровільно та безоплатно здають свою кров, необхідну для порятунку людських життів. Щомиті в усьому світі у людей будь-якого віку та походження виникає потреба в переливанні крові за життєвими показниками. Тож дуже важливо, щоб у банках крові її запасів було достатньо різної групи, різного резус-фактору. Завдяки здачі крові ми можемо заготовити препарати крові, компоненти крові та еритроцитарну масу. Тож один донор фактично рятує 3 людини. На жаль, зараз крові бракує. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх. Здавайте кров, це зовсім не страшно. За рік чоловіки можуть здати кров 5 разів, жінки – 4. Стати донором може практично будь-яка здорова людина, якщо вона старше 18 років та має вагу понад 50 кілограмів. З існуючими медичними протипоказаннями до донорства крові та її компонентів, а також з особливостями підготовки до здачі крові, можна ознайомитися в інтернеті. Об'єктив Нобель ТВ. Працівники рятувальної служби та поліції підбили підсумки діяльності за минулий тиждень. З 7 по 13 червня працівники ДСНС здійснили 283 оперативні виїзди. На гарячі лінії надійшло більше 18 тисяч повідомлень від населення. Небезпечних подій зафіксовано 91. У зв'язку з погодними умовами минулого тижня найбільш гостро постало питання з ліквідації їх наслідків. Загалом по місту підтоплено 109 житлових будинків, 200 подвір'їв приватного житлового сектору та інші території, загальна площа яких складає 48 тисяч квадратних метрів. На сьогодні тривають роботи по відкачці води, залишились підтопленими 70 подвір'їв, 11 житлових будинків по місту Дніпро. А загалом спостерігається зменшення рівня води на усіх ділянках, де тривають роботи. З початку негоди нашою технікою було відкачено близько 300 тисяч кубічних метрів води. Крім того, незважаючи на рясні дощі, погода сприяє для відпочинку біля водойм. Через це трапляються нові небезпечні випадки на воді. 13 червня Криворізький район, це Апостолівська територіальна громада, на каналі Дніпро-Кривий Ріг за межами міста Апостолове, надійшло повідомлення від правоохоронців, що в каналі виявлено тіло невідомого чоловіка віком близько 50-55 років. Було злучено представників служби порятунку, тіло загиблого вилучили за допомогою багра на відстані 1 метр від берега і передали співробітникам поліції, які вже встановлюють, що саме трапилося з цією людиною. За останній тиждень працівники поліції відпрацювали 2312 викликів і склали 2567 адміністративних матеріалів, 1898 за порушення ПДР. Виявлено 140 водіїв, котрі керували транспортними засобами у стані алкогольного сп'яніння. За цей період сталося 138 ДТП, 24 з потерпілими. 8 червня з поліції 102 надійшло повідомлення про те, що на вулиці Ударників рухається автомобіль
ВАЗ-2111, водій якого у стані алкогольного сп'яніння. Патрульні виявили вказаний транспортний засіб, на вулиці Робочій зупинили його. Інформація підтвердилась, водій мав ознаки алкогольного сп'яніння, йому запропонували освідування, він погодився і прилад Драгер показав, що в організмі 41-річного водія 2,7 проміли алкоголю. У зв'язку зі збільшенням дорожньо-транспортних пригод за участю дітей, працівники патрульної поліції нагадують батькам про їхню відповідальність, особливо під час літніх канікул. Об'єктив Нобель ТВ. У Дніпропетровській ОДА пройшла творча зустріч. Новинки презентували 4 українські письменники. На вечір завітали шанувальники сучасної військової прози та дитячої літератури. До нас завітали київські автори Мартин Брест, Юрій Руденко та інші. І вони будуть розповідати свої історії, як пишеться українська книга, як вона видається. І дуже приємно, що наші сьогоднішні гості, вони вже в адміністрації не перший раз. І дуже приємно, що ми маємо можливість проводити саме такі зустрічі в відкритій Дніпропетровській обласній адміністрації. Цього разу на творчому вечорі у Дніпро ОДА Мартін Брест презентував свою 5-ту книжку «Піхота. Наша земля» в українському перекладі. Це книга про нашу війну. Там моя правда, яка не відрізняється від жодної правди, ще 250 книг, котрі видали наші військові автори. Інший військовий прозаїк Юрій Руденко представив книгу «War Ru». Це документальне дослідження першого року україно-російської війни. Всередині майже 300 посилань на реальні відео. «War Ru» – це історія першого року російсько-української війни, зроблена спеціально в максимально спрощеному вигляді, щоб людина з вулиці чи навіть дитина могла почитати і зрозуміти, що взагалі відбувалось. І, скажімо так, фішкою книжки є те, що книжка містить близько 300 посилань на реальне відео з місця подій. От, від бійців, від з нашого боку, з боку супротивника, які представлені в вигляді QR-кодів. Тобто людина може сосканувати цей QR-код і подивитися, власне, про що йдеться в книжці. Власними переживаннями під час перебування в полоні поділився з читачами Ігор Михайлишин, екс-боєць батальйону «Донбас». Хотів більше передати емоційну сторону, що людина відчуває там, чи під час бою, чи будучи в полоні, і, тобто, такі емоційні факти. Новинки дитячої літератури презентував Володимир Нікітенко. Він привіз продовження історії про машину часу «210 добрих справ. Темні часи». Книги для дітей пише з 2013 року. Со взрослими все понятно. З дорослими все зрозуміло, їх вже не виправити. А ось малечі, поволі, у легкій формі, можна і слід доносити важливі речі. Друга книга набагато динамічніша та цікавіша за першу. Розрахована на дітей 10-14 років. На презентації можна було придбати книжкові новинки, взяти автографи у авторів, сфотографуватися на пам'ять. Ми знайомі вже з Мартіном Брестом. Ми отримали від музею АТО подарунки. Мартін Брест, але хотіли б ще продовжити знайомство з сучасними популярними нашими українськими авторами при Дніпров'я. Наступна творча зустріч у Дніпро-ОДА 24 червня. Об'єктив Нобель ТВ.